Я попросив просто покласти телефон рядом, біля мами. Даша поклала телефон, я почав звертатися до мами. Натягнемся, будь ласка, все буде добре, тримайся. Ну, ти сильна, ти вже скільки всього пройшла. Вона ні на кого не реагувала. Коли я з нею розмовляв, вона почала подавати звуки. Так Нікіта Полянецький пригадує один з останніх дзвінків до своєї матері. Жінка майже два дні була без свідомості у лікарні Німеччини, де й померла. Про це хлопцеві повідомила телефоном молодша сестра. У мене просто відказали ноги. Я тут як стояв, я тут і впав. Я просто кричав не своїм голосом. Нікіта у цей момент був у Чернігові, де живе і працює майже 4 роки. Каже, незадовго до смерті його мати Ольга скаржилась на проблеми зі здоров'ям. Тут була грижа, там сустави і тому подібне. І зовсім в інших місцях, хоча було обстеження, ну повністю обстежували всі ймовірні місця, де мама жалувалась на здоров'я, де не жалувалась. Хлопець родом із села Лукашівка Носівської громади. Тут проживали і його мати з сестрами. У 2023 році стан здоров'я Ольги погіршився. Там ноги боліли, от, і сусідка ця предложила виїхати, що там краще лікування, може там тобі допоможуть, що зроблять. У Німеччині після реєстрації та оформлення всіх необхідних документів Ольга пройшла обстеження у місцевій лікарні. Там жінці діагностували онкологію. Поки все дійшло до моменту повних обстежень, повних результатів, вже зі слів мами можу казати, воно все розповсюдилось багато куди, по різним органам. Назначили вже на терапії, на всякі уколи, капельниці, облучення. Після лікування жінці стало краще і її виписали з лікарні. То, що вона взагалі вже майже не вставала з ліжка в лікарні, а то знову стала на ноги, почали ми ходити гуляти. Ось. Майже кожного дня вона рвалась у магазини. Давайте там і тюль нову купимо, і люстру якусь, щось там додому. Проте після Нового року стан жінки різко погіршився, і її забрали до лікарні, де вона згодом померла. 16-річна Даша разом з молодшою сестрою Сашею залишились самі у чужій країні. Іноді до дівчат приходила їхня знайома з Лукашівки, яка проживала поряд. Картку матері одразу заблокували, тож дівчата почали розпродавати свої речі, щоб мати кошти на їжу. Там навіть залишались якісь кошти ще, ми не встигли зняти, вже не можна було це зробити, вже все заблокували. До цієї ситуації мама трошки вже так натякала, раптом що, щоб були кошти на перший час. Ось так треба поступити. Я вирішила, що да, треба займатися цим. Старались, все попродавали. Їхній старший брат Нікіта, оговтавшись від трагедії, одразу почав робити все можливе, аби повернути сестер додому. За допомогою хлопець звернувся до директора кав'ярні, в якій працює. Він мені і до цього багато допомагав. Я звернувся до нього з цією проблемою. Він мені одразу найняв юриста. Вона мені допомогла із правильним оформленням документів, з правильним оформленням запросів і в Німеччину, і по Україні, як правильно це все зробити, так як я, ну, наче і брат, а по документам ще ніхто. Так як, щоб мати якісь права, там, розпоряджатися з дівчатами і тому подібне, я повинен бути опікуном. У Німеччині дівчат хотіли віддати в сиротинець чи прилаштувати в німецьку сім'ю, розповідає Даша. Всі це пропонували. Говорили, що Німеччина – це ж все-таки яка країна, що більше там можливостей. Ні, ми дуже хотіли на брата. Де поховали їхню матір, Нікіта не знає. Каже, за німецьким законодавством там мали виділити кошти на кремацію. Проте цього не сталося, тому що в Німеччині у жінки не було повнолітніх родичів. Ніхто не каже, що можна зробити. Там якось потім через служби, це, як сказали вже, на протязі якогось там часу, через який час, можна буде від імені України давати позов в Німеччину через якісь служби, там, можливо, типу, як перепохоронення, типу, вже там через якісь перевізників спеціальних, все інше. Я дізнався, які це суми. Нікіті вдалося повернути своїх сестер в Україну за місяць. Для цього він разом з юристом і нотаріусом підготували необхідні документи. Ввечері я їм надіслав, це десь о 7-8 годині. І о 7-8 ранку дівчата збиралися до школи, і в двері подзвонила соцслужба. Вже хотіли забирати, і вони просто показали ці всі документи. Також від мами було доручення на цю людину,
в случае чого, то вона, в принципі, має право їх вивезти за дорученням. Ну, це доручення не спрацювало на той момент. Ну і так вийшло, що змогли вивезти. Зараз Нікіта самотужки забезпечує себе та сестер та оформлює опіку над ними. Він працює офіціантом і барменом у місцевій кав'ярні та береться за різні підробітки. В принципі, цієї роботи мені на даний момент достатньо для утримування себе, дівчат, так. Але це на момент, поки ми на квартирі, за яку платимо тільки комунальні платежі. Ну, оренду не рахують нам. Нікіта каже, для оформлення опіки над сестрами йому необхідно розв'язати питання з житлом. Я не оформлю опікунство, поки немає офіційно орендованого житла на довгий термін з усіма умовами. А поки у мене немає опікунства, у мене немає ніяких виплат. І особливо це житло не потягнеш. Попри труднощі, хлопець продовжує робити все можливе для того, щоб отримати опіку над своїми сестрами. Ну, я все зможу. Ну, я багато вже пройшов і за цей короткий час, і в принципі за життя було багато моментів. Ну, я тут, діти тут. Ну, саме страшне було забрати. А тут я вже не віддам нікому. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне, новини Чернігів.